себе в суд не потягнеш, буде нормально все. Да. Вот это ещё
Голову фракції комісії провести зараз. І определиться. Или туди, или сюди. Давайте послухаємо висновку. Потом... Кого? Вони ж там совет. Хто нас? А главврач не скаже, що ми сюди заходимо. Шановні колеги, є пропозиція в депутатській кімнаті зараз провести, оскільки така у нас зараз ситуація, і кажуть, що у нас секретар на
захворів, да, і знаходиться на стаціонарі, то подальші наші дії повинні бути в рамках чинного законодавства. Так? І для того, щоб ми зараз це вирішили, з'ясували, є пропозиція в депутатській кімнаті забрати голів комісії, голів фракції, ну і комісію законності. І вирішимо, куди будемо далі йти. Не проти? Давайте тоді все, тоді, ну і бажаючі депутати, і давайте там, і давайте, ну і спільний протокол, який зробимо. Конечно. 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 Конечно.